Так, і всі етапи приготування закінчились, і у нас вийшов ось такий чудовий шедевр. Поки що ми його закриваємо і відправляємо відпочивати 8-10-12 годин. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми готуємо мій сметанник. Починаємо з вершкового масла, 200 грам вершкового масла на відкритому вогні. Підогріваємо, щоб воно розтануло. Трохи розтануло. І тепер я додаю, перемішуючи, ще перемішую і сюди додаю стакан цукру. І перемішуємо далі, все так же підогріваючи. Сюди додаємо столову ложку меду, я беру десертну, отаку, можна сказати, з горкою. На масло я завжди його кидаю. Так, і далі перемішуємо. Вогонь у нас горить, не сильний, такий маленький, щоб підогріваємо. Так, перемішуємо далі. Ось така вона у нас маса стає, така поступово розчиняється наше масло. Про масло хочу сказати, треба брати саме 200 грам. Деякі виробники зараз уже почали економити і на пачці пишуть дуже дрібним шрифтом, а там 180 грам. Я беру 200 грам. І я взяла масло, беру зазвичай 72% жирності. Бачу, що вже ось тут залишилося небагато. Треба перевірити цього виробника. Я бачу, що дуже погано розтає масло. Можливо, сюди додали, як зазвичай, вони жирність додають і натягують саме пальмовою олією. А пальмова олія дуже тяжко, в підогріванні дуже тяжко розтає. Тепер додаємо 2 яйця. Раз і два. І все так же перемішуємо, щоб у нас яйця не звернулися. Тут саме головне його перемішувати, щоб наші яйця не зварилися завчасно, раніше, ніж нам потрібно. Так, ми бачимо, що все розчинилося, все однорідна маса, чудова, і цукор, все однорідне. Тепер ми додаємо чайну ложку соди. Соду нічим не гашу, не буде вона в мене гашена нічим, я зазвичай нічим її не погашаю. Мені так смачніше. Так, ось це багато. Теж багато не треба брати, бо буде гіркота від соди. Все, перемішуємо. І тепер, як у нас тоді, коли підніметься вся наша маса, ми тоді виключимо і залишимо, нехай воно трішечки охолоджується. Знову ж таки перемішуємо, щоб воно вже починає біліти, бачимо. Біліє. Дивлюсь, там в мене крупинки, не повинно бути ніяких крупинків. Все повинно бути однорідне. І головне,
перемішувати. Перемішувати, щоб вона у нас піднялась. Підогріваємо, і сода допомагає всій цій масі піднятися. Коли ми перемішуємо, ми чуємо зовсім інший звук. Він такий стає, я іноді кажу, як розсипчатий. Так, отакий, не такий голосний. Бачимо, що вже піднімається. І навіть чути по звуку, що вже ось-ось-ось йому ще не так недалеко. Бачите? Бачимо вже. Білі бульочки пішли. Якщо недостатньо підніметься маса, то буде смак соди. Ви бачите, там чорняві, ну то нічого, ну, де свій смак, мені воно подобається. Все, виключаємо. Якщо подивитися з боку, то наша маса зараз ось така, одноманітна. Коли наша маса охолола, ми поступово всипаємо 3 стакана муки. Перемішуючи. Так, щоб не було комків. І так всі 3 стакана. Добавляю решту. Так обережно, щоб вони не скомкувалися, тому що повинно бути все однорідне. Чудова однорідна маса, тоді вийде у нас і чудовий наш сметанник. Самий швидкий торт, який мені подобається. Він, бачите, він навіть не сметанник, а сметано-медовик. Так. І головне, що можна з нього виробляти все, що хочеш. Різні фігури. Потім покажу вам, як я моделюю. Красивий торт в мене виходить. Так, друга кружка пішла, а третю я вже з обережністю, другу вже, вона не так комкується. Так, обережно, щоб вона тягнула собою, маса тягне муку. Мені дуже подобається, як вимішує тісто машина, тістомішальна. І насправді, але жодна машина ніколи не порівняється із тим, коли робиться руками. Все готовиться з натхненням, все готовиться з любов'ю, і тоді воно все смачне. Машини ж немає ніяких емоцій, тому, ну, машина як машина, так. Це моя думка. А ви скажіть, що ви, вашу думку з цього приводу.
як кажуть, скільки людей, стільки думок, тому, звичайно, хотілося б почути і вашу думку. Пішла третя кружка муки. І так само потихеньку її вимішую, щоб не було комків і щоб у нас була маса однорідна. Я ніби піднімаю саме тісто і потім вмішую туди муку. Таким чином воно забирає все. Коли вже тісто стає густіше, його вимісити, вимішуєш уже його не так, як коли воно рідке. Ну, теж поступово. Далі беремо деку, беремо папір. Пергаменту і розстеляємо на шапок. Сюди ми будемо викладати нашу муку. На середину викладаю, що не домішалося. Зараз ще я його підправлю і буду розстеляти його по нашому дечку. Наші кошики випечуться, повинні бути тонким. Тому я накриваю його іще пергаментом. Тут можна і рукою його роздушити, а можна допомогти і качалкою. І тому воно буде тоненьке у нас. Можна його розподілити дуже добре, а потім підрівняти нашою качалкою. Я роблю так, щоб корж перед випіканням був в товщину не більше, ніж 5 мм. Тоді буде смачно і чудово. Якщо більше, він буде товстий. Ну, тоді їх можна просто розрізати поперек, повздовж. І ось таким чином в мене вийшов такий корж перед випіканням, той, який готується до випікання. Все це, що по краям нам потім теж пригодиться, це лишнє я так на бік. А потім, і це ще чудова така ідея для приготування інших страв. Потім покажу. Забираємо наш папір і відправляємо в духовку, яка нагріта вже до 220 градусів. Хочу ще розказати, в мене воно гріє знизу, тому я ставлю на другу зверху поличку. Поки наші коржі готуються, готуємо крем. Я беру сметану 350 грам сметани 15% жирності і 350 грам сметани 20%. Чому я беру різні жирності? Тому що 15% дуже добре потім проходить в сам корж і напитує його. 20% дуже добре тримається на коржах.
сметана в нас є, по виробникам вам не скажу, тому що виробники спочатку дивиться один хороший, потім він по якості стає поганий, тобто економний. І знову ці самі, я беру завжди, беремо одну і ту саму ємність. Сюди я додаю 2 стакани цукру. Ємність повинна бути однакова, щоб збереглися пропорції. Перемішуємо. Тобто у нас на 700 грам сметани, 350 із неї йде 15% жирності, а інших 350 – 20%. Сюди ми додаємо 2 стакани біля 400 грам. Перемішуємо, поки знову ж таки буде одноманітна у нас маса, однорідна, і не буде комочків цукру. Було запитання, запитували, чи яку краще брати, магазинну чи домашню. Я беру завжди магазинну. Домашня, вона має свій своєрідний запах, а магазинна, вона проходить, виробника, вона проходить стерилізацію. І тому вона з таким приємним запахом, і тому я беру завжди, звичайно, дивлюся виробників, тому що одного разу вони зроблять якісне, потім дивися, змінились, починають додавати різні інгредієнти, але не сметану і не молоко. Через 5 хвилин наш корж піднявся, уже таки зарумянився, нам ще 5 хвилин і все. Так, дістаємо наш корж. Нам понадобилося 10 хвилин на випікання ось такого коржа. Там, де були тонші стінки, вони підрумянилися сильніше. І взагалі вийшов у нас ось такий. Тепер ми його будемо розрізати. Я ріжу його на 4 частини. Розрізати сам корж треба тоді, поки він іще гарячий. Тому що, як він гарячий, його легше буде, нам потім треба буде ще отак розрізати посередині. Ось такий у нас вийшов корж. І тепер кожний окремо нам буде легше. Ми будемо його розрізати таким чином, ще поки що гарячий. Нехай ще трохи підохолоне, щоб можна було руками брати. Складати буду уже розрізані. Ось таку ємність, вона чим мені подобається, що накривається кришкою і не боїшся, що воно розтече. Ну, все це побачимо в процесі. Починаємо розрізати зразу. Чому кажу, що коли гарячий, що нам буде легше з ним управитися. Адже він отакий, як корж. Навіть скажемо, що тісто у нас. Але нам саме головне, потрібно верхушку трошки зробити м'якшою. Тобто трішечки її отаким чином. Так, є початок. І всі ці крихти нам потім пригодяться. І починаємо викладати на нашу форму. І зразу ж
заливати сметаною. Так, от так зроблю. Трохи подвину. Так, потім все. Починаємо заливати зразу. Я зробила один корж і зразу ж заливаю його сметаною. Все, вона розпливеться, але чим більше залишиться сметани на самому коржі, тим буде смачніше. Потім йому треба буде 12, ну мінімум 8 до 12. Кажемо так, щоб він став м'якшим і щоб оці всі. Сюди ми теж понакладаємо потім наші всі шматочки. Слідуючий корж. Поливаємо, не шкодуючи. Тобто всі наші 700 грам сметани повинні сюди влізти. Ми будемо поступово додавати сметану. Всі шматочки, ті, які крихкі, я викладаю в вигляді, так як будують будиночок, коли цеглу кладуть. І сметанкою через кожні пару хвилинок перестало розпливатися. І знову додаємо сметану. Таким чином він у нас закріпиться. Сметана його закріплює. Буде чудовий шедевр. І останній. Це ми беремо наші шматочки, які. І розтираємо їх на уже сформований наш торт. На сформований наш сметанник. Це буде і красиво, і смачно. І разом з тим, якщо є отакі шматочки, я їх ось сюди. І красиво, і смачно. І буде затримувати сметану. Так, і всі етапи приготування закінчились, і у нас вийшов ось такий чудовий шедевр. Поки що ми його закриваємо і відправляємо відпочивати 8-10-12 годин. Чим більше він буде стояти, настоюватись, тим він буде смачніший. І ось чому мені подобається ця форма. Я закрила. Зараз замкну. І не боюсь, що мої помічники сюди прийдуть. Завтра скуштую. Пройшло 6 годин. Починаємо розрізати і пробувати. Наш торт уже став м'якішим. І скуштуємо тепер, який він у нас на смак. Ми бачимо, як чудово тут гармонійно поєдналося все. І сметана, і крихти коржів. І дуже добре просочилось. Сметана дає свій смак. А масло в коржах, оцю пісочність торту,
смакує смачно. Мені цей торт найбільше подобається. 12 годин пройшло. Уже, бачите, залишилась лише четвертинка. Оце наш торт. Цей торт я вам покажу в слідуючому відео. А зараз ми дивимося, який чудовий. Найсмачніший він стає тоді, коли він дуже гарно просочився. Коли він наситився вологи, наситився сметаною, він дуже смачний. Приємного вам смакування і готуйте з задоволенням. Підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за лайки, за коментарі. Зустрінемось!